У нас настільки земля благодатна для збору різного роду інформації історичної, культурної, що ми просто самі захотіли цим займатися, загорілися. І от знайшли однодумців серед дітей. Сторіночку ми свою ведемо, хранителі історії Зінькова, де теж доєднуються у нас не всі небайдужі, тим, кому цікава історія Зінькова, хто небайдуже його майбутнім, кому цікаві його люди. І от тому, що ми маємо зберегти. Ми розповідали про історію нашого Зінькова, про культуру. Перше місце посіяли учасники з Києва.